9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Польщі в ДТП потрапив автобус з українцями. Одна людина загинула, четверо постраждали. Аварія сталася на території Підкарпатського воєводства. Вночі в автобусі їхало 10 пасажирів. Чи всі вони були громадянами України, не повідомляють. За попередньою інформацією, транспорт врізався в загорожу і вилетів у кювет. Нагадаю, на початку березня у Польщі розбився інший український автобус. В салоні тоді було 57 людей, загинуло 5. Майже 8 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні за минулу добу. 157 людей померли. Ушпиталили напередодні понад 3 тисячі хворих. Найвищі показники поширення інфекції на Львівщині, Одещині, Житомирщині та Київщині. За весь час пандемії коронавірус забрав життя 30 тисяч українців. За місяць протиковідної вакцинації в країні щепилося 111 тисяч людей. У МОЗі напередодні оновили перелік областей за зонами карантину. Червона знову збільшилася. До неї потрапила Київщина. Раніше як найсуворіший карантин запровадили на Житомирщині, Івано-Франківщині, Одещині, Буковині та в Києві. У столиці сьогодні мають ухвалити правила роботи громадського транспорту. В мерії пообіцяли не зупиняти метро і маршрутки, але правила проїзду стануть суворішими. Від середи жорсткий локдаун починає діяти в Миколаєві, де ковідні відділення заповнені на понад 60%. Попри загрозливі цифри епідемії, чимало українців нехтують застереженнями і правилами безпеки. Як карають порушників карантину? Дивіться. Стрибок захворюваності в столиці змусив владу оголосити жорсткий карантин. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи. Торгівельно-розважальні центри зачинені, на масові зібрання табу. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі і студенти або на канікулах, або навчаються онлайн. До слова, перевести людей на віддалену роботу місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки що не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені кажеться, вже як-то... Ну, приїлося, так скажу. Шкода приватних підприємців, ну, тобто людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Перукарні салони краси прийматимуть клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортзалів. Але навіть такі обмеження вже викликають протести. На вулиці Києва та Львова вийшли обурені підприємці. Шум від акцій почули на Банковій. Максимально підтримати бізнес міську владу закликає президент. Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%, збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки що не спинити. Тож дотримуватись обмежень закликають усі. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в Червоних Чернівцях та Івано-Франківську поки що скасувати, приміром, весільне гуляння не змусить ніщо. Поліція навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти, хоча у місті і так локдаун. А ще, крім столиці, до червоної зони потрапляє Одеса. Місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. Тож цими вихідними одесити розважались як востаннє. Тож, вочевидь, найближчим часом слід чекати нових сплесків захворюваності. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. За добу у світі інфікувалося понад 500 000 людей. Найбільше у Бразилії – майже 90 тисяч. У Європі – найвища статистика захворюваності у Франції. Там 35 тисяч нових заражень. У Британії – третій день поспіль – рекорд із кількості вакцинованих за добу. Напередодні першу дозу сироватки отримали 800 тисяч громадян. А в Ізраїлі вже більше половини населення зробили повне щеплення двома дозами. Від початку епідемії у світі на ковід захворіли понад 123 мільйони людей, більш як
2 700 000 померли. ЄС поки що не ділитиметься вакцинами з іншими державами. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, оскільки між самими членами спілки триває боротьба за сироватку. Водночас європосадовець наголосила, ЄС фінансово підтримує міжнародну ініціативу COVAX. Вона надає доступ до вакцин для бідніших країн. На це вже виділили 2 мільярди і 200 мільйонів євро. Жертвувати препаратами іншим державам ЄС зможе лише тоді, коли імунізує своє населення. А ще в Євросоюзі запевнили, що не потребують російської вакцини «Спутнік V», бо вже мають 4 інші сироватки з належною сертифікацією. Про це заявив єврокомісар із внутрішнього ринку Т'єрі Бретон. В ЄС очікують, що вже до середини липня вдасться отримати загальноконтинентальний протиковідний імунітет. А от у російського препарату проблеми не лише з сертифікацією, а й з виробництвом. Нагадаю, раніше Путін заявляв, що «Спутнік» ефективний на 97%. Втім, сам так і не зробив щеплення. На Донбасі 4 порушення режиму тиші за минулу добу. З потужних мінометів російські найманці обстрілювали позиції Збройних сил біля Водяного, а з протитанкових гранатометів накривали вогнем в районі Лебединського. Втрат у лавах об'єднаних сил немає. З передової репортаж наших кореспондентів. Нету такого дня, щоб вони не стріляли. Який час ми не знаємо, а працювати вони будуть по-любому. Так зараз зустрічають журналістів майже на кожній українській передовій позиції. Це укріплення в Катеринівці, одному з останніх звільнених селищ на Луганщині. До 18-го року тут була сіра зона, а зараз лінія вогню. 5 утра. От, началось сперва з громкого звука, это 120-й, 82-й був прильот, вот, їх було несколько штук. Потім началась стрілкотня з їхньої сторони, вот. Потім ще з СПГ стріляли, і вони десь контрольні, ще 2 взрыва, ще 2 або 3 взрыва зробили, може 82-й, може 120-й. Часто такі обстріли відбуваються під час ротації бойовиків. На тому боці постійно чутно якийсь рух. Які виходять, вони обстрілюють, і ті, які потім заходять, теж прощупують нас. Степ зораний вирвами та засіяний смертельним залізячим. Це вже фронт між Золотим і початком Світлодарської дуги. Пекельна посівна тут триває тиждень. До нас прилетіло там штук 100 АГС, там пару мін, СПГ прилітало. Вояки розповідають, спочатку побачили дрон супротивника, а потім почалися вибухи. Досі бойовики важке озброєння тут не застосовували кілька місяців. Тепер щодня. На Донеччині теж неспокійно. Фронтова Мар'їнка. Навалювали вчора. Десь з хвилин 20 добрих. А ще снаряди можуть прилетіти не з позиції супротивника, а просто з неба. Останнім часом бойовики використовують маленькі ударні безпілотники на одну гранату. Тому повітря наші військовики теж контролюють. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все, бо 7-й рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. Є іще одна недобра ознака. Приходиться виключати, включати камеру, виключати, включати. В прибор ночного видіння дуже ярко видно іменно камеру, яка працює з інфракрасним облученням, з підсвіткою. Це Олександр Сладков, один із найвідоміших кремлівських військових пропагандистів. Цього тижня він працював на різних позиціях бойовиків під Донецьком. Ну от, бачиш, уход за окопами називається. За досвідом минулих років, пропагандисти такого рівня на Донбасі з'являються перед потужною ескалацією. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». На Донеччині в ДТП загинули 2 людини, ще 3 постраждало. Аварія сталася напередодні в Турецьку, там на перехресті зіткнулися 2 іномарки – Audio та Mitsubishi. Водії обох автівок загинули на місці, травмованих пасажирів ушпиталили, поліція встановлює причини ДТП. У Києві врятували хлопчика з крижини посеред річки Десенка. Дитина стояла на брилі льоду, яку віднесло течією. Школяра побачили рибалки на березі. Один із них, Річард Горда, схопив спінінга і закинув хлопцеві. Той вхопився за жилку, і чоловік підтягнув дитину разом із крижиною до берега. А ось зараз ремня тобі дати би. Дякую.
По допомогу до всіх небайдужих звертається 10-річна Аня з Прикарпаття. В дівчинки важка недуга – нейробластома заочеревного простору, з якою дитина безуспішно бореться вже 4 роки. Українські лікарі випробували всі можливі методи. Єдина надія тепер для Ані – лікування за кордоном. Втім, на це потрібні великі кошти, яких у мами дівчинки немає. Добрий день. Привіт. Як ви сьогодні? Трохи так. Для 10-річної Ані онковідділення Івано-Франківської дитячої обласної лікарні стало другою домівкою. Майже половину свого життя вона провела в палаті з крапельницями. Як ти себе почуваєш? Як себе почуваєш? Добре. Все добре? Угу. У Ані нейробластома заочеревинного простору. Недуга з'явилася зненацька, коли дівчинці не було й 6, розповідає її мама. Спочатку думали, це банальне отруєння, однак згодом у животі виявили пухлину. Живіт її розпирало. Він кожен день він збільшувався. Це означало, що пухлина ця росте. Складність в цьому випадку, тому що вона, ця пухлина, скажімо так, окутує центральну судину. Така називається як аорта, черевний відділ аорти. Це дві центральні судини, які дуже складне місце для оперативного втручання. Прооперувати, на жаль, не змогли. Бо тому що це центральні судини, це ризик кровотечі і смерті пацієнта. За 4 роки боротьби із недугою Аня пройшла вже 42 курси хіміотерапії. Черговий завершила на початку березня. Пухлина трішки зменшилася, втім, якщо не лікувати, вона знову почне рости. Ми закінчили вже 9 березня курс хіміотерапії, і на більше місяця часу вона може бути без лікування. Якщо місяць часу мине і не буде лікування, то піде рецидив. Медики кажуть, спробували всі можливі методи лікування. Консервативному недуга не піддається. Оперувати теж ризиковано. Немає жодної гарантії, що пухлину вдасться видалити повністю, адже метастази вже уразили внутрішні органи. Єдиний вихід – це МБДЖ-терапія з автотрансплантацією кісткового мозку. МБДЖ-терапія. Це введення радіофармпрепарату йод-131 і сканування спеціальним апаратом. На жаль, на території України цього методу і цього сканування немає. Прийняти дівчинку погодилася одна з клінік Туреччини. На лікування потрібно 60 тисяч доларів. Для мами дівчинки ця сума захмарна. Жінка сама виховує 3 дітей. Батько Ані покинув сім'ю, щойно дізнався про страшний недуг дівчинки. Я розумію, зараз важкий час, зараз червоні зони, люди без заробіт. Я це все розумію, але я вибору, я не маю вибору, я мушу щось робити. Я бачу, що Анічка бореться, вона хоче, вона може. Вона настільки має силу, що я, як мама, я не опускаю руки. За 4 роки на лікування Ані витратили вже понад 2,5 мільйони гривень. Допомагали родичі, знайомі та волонтери. На лікування за кордоном нині назбирали лише 7 тисяч доларів. Щоби зібрати решту, мама просить допомогти всіх небайдужих. І для цього є лише 2-3 тижні, поки в дівчинки не почався черговий рецидив. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Допомогти Ані може кожен. Реквізити рідних ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua. У розділі «Ми допомагаємо». На Закарпатті розквітли поля крокусів. Це надзвичайно рідкісна червонокнижна квітка. Один з її різновидів є найлітнішим та найдорожчим прянощами у світі. Докладніше про це далі. Шафран або крокуси – це і червонокнижні квіти, і найдорожчі у світі прянощі. Усе залежить від різновиду. І все це є тут, в українському шафрановому Закарпатті. Як же смакує одна з найдорожчих приправ у світі? Знайомтесь, це Наталія. Привіт. І сьогодні вона частуватиме нас смаколиками із шафраном. Рис, курятина, родзинки, цедра, спеції, горіхи, перець. А ось і бульйон із шафраном. До тушкованих овочів із родзинками та м'ясом Наталія додає спеції і, звісно, дрібку шафрану. Спеції розкривають свій аромат саме при смаженні. Поки рис готується, у господині є час перепочити. Енергії та сил додає та сама спеція у склянці з водою.
А тут у нас шафранова вода. Ми її вживаємо щоденно. А ще шафран називають червоним золотом, адже це одна із найелітніших приправ у світі. Лише 1 грам спеції коштує майже 200 гривень. І задля цього 1 граму потрібно виростити аж 150 квіток крокусу. У кожній із них є лише 3 червоних і тонких, наче нитка, вусики. Їх збирають вручну і висушують. Тому шафран такий дорогий. А на цьому полі росте шафран посівний. Так, квітів тут наразі немає, бо пік цвітіння цього підвиду крокусів буде приблизно через півроку. Майже 2 роки тому невелике шафранове поле першим на Закарпатті вирішив засіяти батько Наталії, пан Андрій. Ми закупили спочатку 400 кілограм, посадили біля хати, воно розрослося, викопали цибульки літом і вже в прошлому році літом засадили сюди. Та найбільше роботи припадає на жовтень, бо саме в цей час шафран посівний цвіте. Тоді мазюти на поле виходять усією сім'єю, щоб обірвати цвіт. Роботи щонайменше на 2 тижні. Це відео Андрій відзняв минулої осені. Із зібраних квітів зривають рильця. Усе вручну. Зате праця приносить непогані гроші, та й на столі завжди є запашні страви. Тепер і я знаю, як смакує шафран. А поки вся родина Наталії чекає осені, щоб зібрати новий урожай, за десятки кілометрів від них крокус уже розцвів. І сюди треба приїжджати, дивитися, насолоджуватися, дихати свіжим повітрям. Щоправда, із цього виду крокусу спецій не роблять. Шафран Гейфеля – надзвичайно рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. В Україні її можна зустріти тільки у Карпатах, у дендропарку Березинка. Фіолетовий килим тут розкинувся аж на 20 гектарів. Ольга Клюєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. Литву, Латвію та Естонію з'єднає пішохідна стежка завдовжки понад 2000 кілометрів. Вона стане частиною європейського маршруту для хайкінгу, який пролягає узбережжям Нідерландів, Німеччини та Польщі. На подолання пішохідного маршруту країнами Балтії піде 114 днів. Шлях, зокрема, проходитиме 6 національними парками. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.